я бачу вашу проблематику, це відсутність комунікації з населенням, з органами місцевої влади, з боку центральної виконавчої влади. Боремося за такий інформаційний вакуум, тому утворилася певна боязнь і паніка з боку людей і ситуації, яку ми спостерігали вчора позавчора. Звісно, те, що відбулося в Санжарах, це неприпустимо, не соромно за своїх землячів. Але хочу зазначити, що протягом місяця-півтора з кожної праски лунала інформація старшинки про цей коронавірус. І звісно, коли люди чекають приїзду наших співгромадян із Китаю, у них перше в думках є певна паніка. І ніхто не збирається пояснювати людям, чому вони їдуть, в яких умовах будуть приймати, і що це не загрожує здоров'ю жителів Нових Санжар. З приводу санаторію. Звучало заяви, що це санаторій закритого типу. Я був там декілька разів, це звичайний собі реабілітаційний центр Національної гвардії, який знаходиться в межах населеного пункту. Сказати, що він закритий та ізольований, я не можу, це буде неправда. Сказати, що там якісь є боксі чи відділення для локалізації цих людей до 14 днів цього карантинного періоду, можливо, так. Але людям потрібно говорити правду, і чим більше ми замовчуємо, тим більше є панік, чуток, і тим більше провокатори мають змогу сіяти такий сумнів серед людей і підбурювати ситуацію. Тому для цього скликається позачергова сесія Полтавської обласної ради. Депутати хочуть вислухати, почути інформацію від заступника керівника МОЗу, від керівника Національної поліції Полтавської області і зрозуміти, що відбувається на зараз.